Хочеш миру? Готуйся до війни. Партнер показу – мережа магазинів зброї «Ібіс». У всьому світі італійці відомі своїми надкоштовними автомобілями, вишуканою модою та, як не дивно, високоякісною зброєю. У 80-х роках минулого століття італійська фірма «Танфогліо» увійшла до вищого дивізіону виробників зброї, купивши ліцензію на чеський пістолет ЧЗ-75. Вітаю вас! Ви дивитесь «Арсенал». Кожна країна має свої збройові столиці. Якщо взяти, наприклад, колиску сучасної європейської цивілізації, то саме північ Італії традиційно вважається її індустріальним центром. Документально підтверджений факт централізованого виробництва зброї тут датований серединою 15-го сторіччя. Тож цілком логічно, що один з популярних сучасних збройових брендів походить з містечка Жардоне-Валь-Тромп'я, неподалік від Бреші. Компанія «Танфогліо» розпочала свою діяльність після Другої світової війни. Спочатку її профілем було лише виготовлення запасних частин до зброї. Потім, з розгортанням виробництва, компанія почала випускати репліки вогнепальної зброї у власному дизайнерському рішенні. Але справжній прорив італійці здійснили у 80-х роках, коли розпочали випуск спортивної зброї для стрільців IPSC. Итальянское семейное предприятие «Танфогліо», которое празднует 60-летие своей творческой деятельности в этом году, широко известно в мире благодаря своим замечательным пистолетам, пистолетам служебным, пистолетам спортивным и охотничьим пистолетам. Більшість моделей, що їх випускає «Танфогліо» для спорту, наслідують відому ЧЗ-75, яка у свою чергу за принципом дії автоматики пістолета є похідною від системи Браунінга. З фамільних рис, що успадкували італійські короткостволи від материнської моделі, характерні обриси рукоятки. Завдяки такій формі рукоятка зручно лягає у руку будь-якого розміру і дозволяє вести прицільну стрільбу на великих відстанях та протягом тривалого часу. Наприклад, під час матчів IPSC та IDPA. Матч був першим пістолетом спортивної серії. Він випускається з 1986 року і вважається класикою спортивної зброї від Fratelli Tanfoglio. Вишуканої елегантності пістолетові надає подовжена шпора над тильною стороною рукоятки. Вона ж слугує додатковим захистом для ведучої руки від закушування шкіри курком. Итальянцам удалось доработать этот пистолет, адаптировав його к спортивним задачам, при этом надежность оружия, его качество, то, что касается ресурса, остались на прежнем высоком уровне. Этот пистолет чисто спортивная модель, это пистолет single action, то есть из него невозможна стрельба самовзводом. Для проведения первого выстрела необходимо вручную завести курок, либо перевести его перемещением затворной рамы. Этот пистолет имеет регулируемые прицельные приспособления. То, что касается целика, цели, кстати, производства знаменитой итальянской компании LPA.
которая специализируется на подобных изделиях. Пистолет имеет регулируемый спусковой крючок, регулируемый как по усилию, так и по ходу. У пистолета затворная рама с дополнительной насечкой для удобства взведения в различном хвате. Специальные накладки на рукояти пистолета, насечка на задней стороне рукоятки. Все это сделано для удобства чисто спортивного использования. Особенностям этого оружия как спортивного пистолета относятся и увеличенная клавиша предохранителя, и клавиша снятия с затворной задержки, также увеличенная, адаптированная под анатомические особенности стрелка. Она может быть переставлена на другую сторону, то есть пистолет может быть адаптирован как для левши, так и для правши. Увеличенная кнопка фиксатора магазина. Также в этом пистолете увеличена шахта магазина для удобства смены магазина, быстрой перезарядки оружия. Ствол здесь имеет полигональную нарезку, и ствол изготовлен по технологии, которую компания держит в секрете, и ресурс этот увеличен по сравнению с аналогичными образцами. Модель Limited також призначена для вправ IPSC у стандартному класі. Як і його попередник, він має USM одинарної дії, тобто Single Action. Завдяки простоті та точності виконання деталей, Limited, як і решта моделей фірми, має чудовий спортивний спуск, що дуже важливо для стрільців-професіоналів. Модель Tenfoglio Limited – это дальнейшее продолжение разработок компании в области спортивного оружия. Она имеет целый ряд отличий от базовой модели Match, которую мы также сегодня испытали. Прежде всего, эти отличия коснулись эргономики оружия. Здесь мы видим удлиненную рамку пистолета. Это для удобства развесовки было сделано. Здесь мы видим другую форму спусковой скобы для удобства удержания контролирующей рукой. В этом пистолете изменена форма рукояти. Опять же, все это сделано для более надежного и крепкого удержания в руке. У этого пистолета специальные накладки внизу пистолетной рукояти для удобства и для ускорения заряжания оружия. То есть сменным магазином попасть в шахту очень просто. Не обязательно фиксировать на этом зрение. Можно продолжать наблюдать в сторону мишени и видеть обстановку оперативную. Что касается прицельных приспособлений, здесь также регулируемый целик. Опять же, производство компании LPA, сменная мушка. Эта мушка может быть как в простом металлическом исполнении, так и иметь специальную вставку белого цвета для удобства прицеливания, быстрого прицеливания, может комплектоваться различными светособирающими вставками. То есть все это повышает мобильность оружия и делает его пригодным для использования в различных ситуациях. Что касается конструктива этого пистолета, здесь были внесены значительные изменения. Прежде всего, можем обратить внимание на ствол, который имеет коническую форму, расширяясь к своей дульной части. Все это сделано для улучшения как целевых качеств оружия, так и улучшения продолжительности его жизни. Как уже сказали, ствол имеет полигональную нарезку, и вообще пистолеты Tenfoglio отличаются надежностью и очень большим ресурсом. Нашим глядачам хочемо повідомити, що всі зразки зброї та боєприпаси нам надав наш партнер показу програми –
Це мережа магазинів зброї «Ібіс». Партнер показу – мережа магазинів зброї «Ібіс». Інформаційний партнер програми – журнал «Мир увлечений. Охота и оружие». Окремою позицією у лінійці спортивних пістолетів Танфогліо посідає модель Gold Match. Ствол довжиною у 150 мм дозволяє володарю пістолета брати участь навіть у змаганнях Bullseye, коли вогонь з короткоствола ведеться на великій відстані по невеличкій цілі. Ця модель Pret-a-Porter найбільше наближена за своїми характеристиками до кастом-моделі Gold Custom Eric, що була названа так на честь чемпіона Європи та світу IPSC Еріка Гаупела та є його особистою зброєю. Мы видим две модификации этого оружия. Видим модификацию со сплошной затворной рамой, с насечкой, и модификация с различными с отверстиями, облегчающими само оружие. Кроме того, отверстия предназначены для дополнительного отвода тепла при интенсивной стрельбе. Этот пистолет в полной мере демонстрирует все те качества, которые присущи спортивным моделям Танфоглио. Улучшенная эргономика пистолетной рукояти, улучшенная форма спусковой скобы, спусковой крючок регулируемый как по усилию, так и по ходу, со стопором, что предназначено для того, чтобы стрелок не терял времени от проваливающегося спускового крючка. Этот пистолет, несмотря на такой набор современных и инновационных характеристик, несколько старомоден. Старомоден именно благодаря материалу, с которого сделан. Он, как и любая классика, сделан из стали. Протягом розкрутки свого бренду Танфогліо майстерно використала змагання IPSC як майданчик для реклами своїх виробів. І численні перемоги одноіменної команди у змаганнях по всьому світу – найкраща реклама для торговельної марки. If finished, unload and show clear. If clear, hammer down. Gold Match випускається у багатьох калібрах – 9×19, 40 Smith Wesson, 38 Super та 45 ACP. Українським стрільцям він досяжний поки що лише у двох – 9×19 пара та 45 ACP. Пістолет в калібрі 45 ACP. Для стрільби використовувались патрони производства Wolf. Мы попробовали этот пистолет на дистанции в 50 метров, непривычный для оружия короткоствольного. Результаты, которые мы получили, вполне пристойны, как для нас, непрофессионалов. Танфогліо зажила додатковою славою якістю виготовлення своїх пістолетів. Спеціальне покриття у комплексі з бездоганною обробкою поверхонь перетворюють вироби Танфогліо на справжні витвори сучасного зброярського мистецтва. До речі, на внутрішній ринок Італії фірма
фірма залишає лише 15% продукції. Решта йде на експорт. Зокрема, у такі згурманені на зброї країни, як Сполучені Штати Америки та Австралія. В основе этого оружия лежит все тоже ЧЗ-75. По признанию многих специалистов, именно продукция Танфоглио является самым качественным из всех клонов этого пистолета, или можно сказать, из модификаций ЧЗ-75, которые производятся за пределами Чехии и производились за все время его существования. Для своего споживача фирма пропонує великий выбор запасных частин. Деталей ударно-спускового механізму, рукояток та аксесуарів для магазинів. Щасливий володар пістолета Танфоглио може на свій розсуд модернізувати пістолет ген до зміни калібру. Не кажучи вже про такі дрібниці, як двостороння адаптація важелів управління. Всіх бажаючих ближче познайомитися із цими видатними зразками зброї запрошує стрілецький тир «Ібіс». А на сьогодні наш ефірний час вичерпано. Команда «Арсеналу» разом із партнером показу мережі магазинів зброї «Ібіс» прощається з вами. До наступних зустрічей і тримайте порох сухим!